Ви дивитеся «Суспільне Хмельницький». Підписуйтеся на «Суспільне Хмельницький» у соцмережах. Без інтернету та зв'язку. Як вплинув збій у роботі «Київстару» на жителів обласного центру? Укриття за 28 мільйонів гривень. У Хмельницькій спеціалізованій загальноосвітній школі номер 19 імені Михайла Павловського заведуть сховища на 350 учнів. Свої для своїх. В обласній філармонії відбудеться різдвяний концерт академічного естрадно-духового оркестру. На Хмельниччині майже 70% абонентів – це абоненти компанії «Київстар». Це неофіційна інформація з власних джерел Суспільного. Офіційної інформації в обласному центрі отримати немає звідки. У Хмельницькому ми не виявили жодного офіційного представника компанії «Київстар». Як розповіла нам менеджерка одного із сервісних центрів цієї компанії, вони також не мають інформації, коли сервіс відновить роботу, бо в сервісних центрах або тільки надають тарифні послуги, або це крамниці та майстерні з ремонту гаджетів. Тож чимало жителів області сьогодні відчули незручності, розповідає керівник однієї з хмельницьких служб таксі Олег. За його словами, у водіїв на службі вдосвіта почалися проблеми, бо зник зв'язок оператора «Київстар». Всі служби таксі міста, вони загубили сьогодні як мінімум 50% своїх пасажирів. Хто користується телефонією, той безумовно постраждав, тому що у нас Хмельницький в основному це абоненти «Київстара». А більш просунуті, я б так сказав, пасажири, які користуються додатком, тобто інтернет працював, водії швиденько купили собі іншого оператора. Та каже, як виходили з ситуації. Водії багато зверталися. Ну, тут практична порада. Тобто, ми купуєш стартовий пакет інший і все гаразд, програма працює. Продавчиня пекарні в середмісті Хмельницького Марія каже, збої в роботі «Київстар» вплинули на роботу їхнього закладу. Були проблеми і зараз є проблеми, у нас не працює термінал, тому ми просимо, щоб люди розраховувались готівкою. Із її слів, готівку мали не всі, бо звикли розраховуватися картками, а пошук решти для кожного покупця перетворився на квест в обідню пору. Покупчиня пекарні Світлана каже, готівковий розрахунок – вчорашній день, до якого змушена була сьогодні повернутися. Більше розраховую все-таки на карту. Мені повезло, в мене була готівка з собою. Хмельничанка Ірина розповідає, хотіла зняти готівку в банкоматі та не змогла, тому залишилася сьогодні без обіду. У мене немає пластикової карточки, я користуюся онлайн-банкінгом. І зазвичай, коли я, наприклад, підходжу до банкомату, я ввожу свій номер телефону, банк мені телефонує, я підтверджую, що це я, і тоді мені видається готівка. На жаль, сьогодні до мене банк не зміг дозвонитися, і я її не зняла. Коли зайшла в магазин, хотіла теж розрахуватися, в мене немає своєї готівки, і я не змогла нічого собі купити. За її словами, залишитись без обіду не так страшно, як не подзвонити своїм рідним, які від ранку хвилюються, не маючи від неї звісток. У мене дідусь, бабуся в селі, я з ними щодня, у нас така традиція, щодня з ними зізвонююся, але сьогодні я не змогла до них додзвонитися. Я написала дідусеві на Вайбер, а потім згадала, що в нього лише мобільний інтернет, і він теж не працює. Тому я навіть не знаю, як у них сьогодні справи. Хмельничанка Людмила розповідає, саме сьогодні має відправити своїй дочці в Польщу передачу і не може з нею зв'язатися. Терміново потрібно передати, зв'язатися попередньо, вияснити, чи потрібно чи ні, що саме. Але, на жаль, немає зв'язку і неможливо, «Київстар» взагалі не працює ні в телефонному режимі, ні в режимі інтернету немає, ні WhatsApp не працює, ні FaceTime. Стосовно системи оповіщення, то вона працює, незалежно від роботи «Київстару», розповів Суспільному начальник управління цивільного захисту Департаменту оборонної роботи Хмельницької обласної військової адміністрації Володимир Панасюк. Світлана Поробок, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький. Учениці 11 класу Хмельницької спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 19 сестри Олександра та Дар'я Мирослів кажуть, що відсутність власного укриття в навчальному закладі створює чимало незручностей. Яких саме, розповідає Дар'я. Під час повітряної тривоги ми змушені ходити в садочок, він поблизу нашої школи. І щоб туди дійти, потрібно, по-перше, багато часу, це небезпечно і це створює натовп. Підготовчі роботи з будівництва укриття у 19-й школі розпочали наприкінці.
кінці жовтня. Нове укриття буде розраховано на 420 квадратних метрів. Про це Суспільному розповів представник будівельної компанії Вадим Азур. За його словами, земельні роботи вже завершені. На теперішній час роботи виконуються по влаштуванню фундаментів стаканного типу. Також виконані роботи по влаштуванню фундаментів стрічкового типу. Зводиться каркас стін. Як ви можете бачити, люди вже підготували стіни для влаштування щитів, опалубки. Вчителька англійської мови Уляна Малицька розповідає, що під час повітряної тривоги учні закладу змушені розділятись та йти до трьох різних укриттів – напівпідвального приміщення шкільної їдальні, сусідського садочку та до підземного переходу. Різні класи знаходяться в різних укриттях і, відповідно, це дуже важко, коли починається повітряна тривога, особливо з меншими дітками і так само з 11 класом, який далеко звідси, в садочку. Це зриває, по-перше, навчальний процес, звичайно, що по-друге, що ясно, що становить небезпеку. Вартість нового укриття – майже 28 мільйонів гривень, каже директорка спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 19 Наталя Воронецька. За її словами, розраховано воно на 350 осіб. Нині ж у закладі навчається 530 учнів. Ми зможемо вивести з їдальні всіх діток і частково з підземного переходу. Воно буде теплим, обігріватися, вентиляція, генератор підлаштований буде. І лише декілька класів залишаться в підземному переході. Ми плануємо, що туди підуть старшокласники. Товщина бетонних стін та перекриттів у новому укритті буде 40 сантиметрів, каже Вадим Азур. В даному сховищі буде дві точки живлення, тобто це живлення від постійних електромереж та живлення резервне від дизель-генератора. За проектом передбачено благоустрій території, буде влаштоване вимощення, пішохідні доріжки. У 6 з 9 запланованих навчальних закладів будівництво укриттів розпочалось. У решти 3, які зараз на етапі тендерів, приступлять до робіт у другій половині грудня чи вже з нового року, каже виконувачка обов'язків директора департаменту освіти та науки міської ради Ольга Кшановська. За її словами, на будівництво укриттів у 6 школах та 3 садочках громади з бюджету цьогоріч взяли 135 мільйонів гривень. Зрозуміло, що ми менше використали коштів, тобто кошти будуть дофінансовуватися вже нам на 24 рік. Зараз ми по факту освоюємо, закінчується бюджетний рік і на 24 рік буде виділено новий транш коштів для того, щоб продовжити вже ті будівельні роботи, які були розпочаті. Дати, коли саме добудують укриття у школі номер 19, Вадим Азур не називає. Каже, намагатимуться якнайшвидше виконати усі роботи. Наталя Сідова, Дем'ян Цегольник, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький. Петиція про присвоєння звання Герою України посмертно старшому лейтенанту Максиму Мерещуку з Миньковиць набрала на сайті Офісу президента України понад 25 тисяч голосів, потрібних для її розгляду. Про це кореспондентам Суспільного розповіла мати загиблого під Ізюмом десантника Валентина Мерещак. За її словами, петицію подала їхня родина, її опублікували 8 серпня і за неї могли голосувати до 5 листопада. Стояли до кінця, стояли на смерть, до останнього подиху, дивлячись в очі ворогу і смерті. Насправді кожен з них герой. Нагадаю, Максим Мерещак служив у 95-й десантно-штурмовій бригаді. Що говорили російські пропагандисти в своїх пабліках про дві українські групи з 800 чоловік, які стримали наступ двох ворожих армійських корпусів чисельністю 36 тисяч солдатів та офіцерів, показує батько Максима. Знаєте, хто нас привів в повну бойову неспособність? ДГР, который дежурил поротно, вот на Краснополье, рота держала, в общем-то, под огнем и в жутком, таком напряжении. Наразі родичі 23-річного старшого лейтенанта, заступника командира інженерно-саперної роти 95-ї десантно-штурмової бригади чекають розгляду спеціальної урядової комісії. Сьогодні в Хмельницькому відбувся підсумковий захід 4-місячного проєкту «Свідомі», мета якого – поліпшити громадянську свідомість серед молоді. Про це Суспільному розповіла його керівниця Вікторія Налімова. За її словами, проєкт передбачав низку заходів з громадянської освіти. В ньому взяло участь більше 100 жителів Хмельницького віком від 16 до 21 року.
На підсумковому занятті учасники презентують власні напрацювання під час чотиримісячних інтенсивів. Дарія Лебідь на презентацію аналізує один із закордонних мультфільмів, в якому закладено будову громадянського суспільства. Розповідає, наразі вивчає політологію в своєму виші, тому зацікавилась проєктом. Я круто запам'ятала тему, взагалі блок питань по політичній культурі. А я вважаю, що політична культура – це саме центр нашої політичної системи. Насправді рівень нашої політичної культури, він 100% зріс, і він зріс не тільки від початку повномасштабного вторгнення, він зріс ще з 14-го року. Ми розуміємо, що наша політична культура – це вже не той південський тип, коли ми щось очікуємо від політичної системи. Із вересня більше 100 учасників пройшли 15 занять з громадянської освіти, розповідає координаторка проєкту, кандидатка політичних наук Ольга Заславська. Під час занять молоді люди Хмельницького слухали лекції, дивились фільми, дискутували, грали ігри. Такі форми, каже Ольга Заславська, поліпшили подачу інформації. Ми побачили важливість якраз громадянського освіти, тому що це те, без чого наше майбутнє насправді неможливо. Тому що ми переможемо, а що далі? Нам потрібно жити в державі, де ми не доходимо до революції. Я завжди говорю про те, що мета наших заходів – це революція не на майданах, а в головах. Проєкт «Свідомі. Прокачай свою молодість» одноразовий, розповідає його керівниця Вікторія Налімова. Проте подібні через потребу молоді знати більше про свої права як громадян будуть реалізовуватись і надалі. Ми також реалізовуємо різні проекти, які налаштовані на молодь і Хмельницької області, на інші територіальні громади, а також, можливо, і на інші області. За її словами, проєкт реалізовували за грантові кошти європейських партнерів. Діана Колесник, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький. На сцені Хмельницького міського будинку культури музиканти Академічного муніципального естрадно-духового оркестру. Вони репетирують нову різдвяну концертну програму. Солістка Інна Бернацька у складі квінтету виконує традиційні для Різдва колядки та пісні. Символ Нового року – All I Want For Christmas. Всі її слухачі знають і обожнюють слухати. Таких концертних номерів в репертуарі оркестру досі не було, каже художній керівник Академічного муніципального естрадно-духового оркестру Тарас Безнюк. Ця програма налічує 20 номерів. Звичайно, будуть традиційні колядки, такі як «Добрий вечір тобі», «Хто Миколая любить» і інші. Буде нові колядки, додаються в нас народів світу. Ми будемо колядувати різними мовами. Будуть традиційні англійські пісні також, традиційні інструментальні речі, такі як «Slate Ride». Концерт покликаний відволікти глядачів хоча б на мить від проблем та подарувати їм позитивні емоції, каже солістка Марина Українець. Відчути оцей запах свята, цю музику свята, яка бодай трошечки, але допоможе нам відволіктися від страшних буднів і ще раз нагадати про те, що в країні йде війна і потрібно допомагати нашим воїнам, тому що наш концерт буде благодійного характеру. У святковій програмі представлять і нову композицію «Свята ніч», каже Марина Українець. Написав музикант з Чорткова Василь Мармус. Дуже позитивна, гарна композиція. Але особливість тому полягає, що пан Василь пішов воювати і на війні, на жаль, загинув. Тому в пам'ять усім героям і, в частності, йому низький уклін і подяка за захист. Ми виконуємо оркестром цю композицію на концерті різдвяному. Помуті, де стріли чути, де стільки цвіту вже полягло, враз тихо стало. Різдвяний концерт відбудеться 14 грудня у Хмельницькій обласній філармонії. Вхід вільний, початок о 18:00. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.